Громадське телебачення Запоріжжя продовжує експеримент, як отримати субсидію. Ми вже з'ясували, хто має право на компенсацію, та знайшли ідеального експериментатора – Сергія. Тож, ідемо далі. Наразі для отримання субсидій вам потрібно лише два документи. Це декларація про доходи та, власне, заява на отримання субсидії. Тож, зараз розберемося, що до чого. Завантажити бланки заяви та декларації можна на сайті Міністерства соціальної політики. При заповненні цих документів необхідно вказати такі дані. Назва місцевого управління соціального захисту населення, до якого подається заява та декларація. Відомості про особу. Тут важливо знати свої паспортні дані та ідентифікаційний податковий номер. Відомості про житлово-комунальні послуги. Номер особового рахунку та найменування організації, що надає послуги. Ці дані є у ваших платіжках за послуги ЖКГ. У графі «Примітки» зазначається наявність або відсутність засобів обліку, тобто є лічильник або немає лічильника. У декларації мають бути зазначені такі додаткові дані. Відомості про помешкання, зокрема загальна та опалювальна площа у квадратних метрах. Ці дані також є у ваших платіжках. Відомості про всіх осіб, зареєстрованих у приміщенні або фактично проживаючих, тобто для осіб, які орендують житло і вказані у договорі оренди. А також відомості про всі види доходів цих осіб за попередній календарний рік. Це може бути заробітна плата, пенсія, допомога, стипендія, аліменти тощо. Звертаємо увагу, що у декларації не потрібно вказувати розмір доходу. У останньому розділі вказується інформація про витрати на придбання майна, товарів або послуг на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, які здійснені за останні 12 місяців. Якщо ви не впевнені, чи правильно ви заповнили документи, ви можете скористатися послугою на сайті Міністерства соціальної політики, яка вкаже вам на ваші помилки. Проте тут є деякі відмінності. Сергій. Та я вже зіштовхнувся з першими труднощами. Мені потрібно вписати ЄДРПУ кожної організації, яка мені постачає газ, воду, опалення. І усіх цих організацій ЄДРПУ різне. І мені потрібно тут вишукувати цей код та вводити сюди. На паперовій декларації цього немає. Тут паперова декларація трохи простіша. Хвилин і я це зробив. Я заповнив усі декларації та зараз я зможу побачити, чи правильно я це зробив. Тобто, що мені зараз потрібно зробити? Я можу завантажити мої декларації у форматі PDF, щоб потім їх роздрукувати, а можу надіслати онлайн на попередній розгляд. Міністерство соціальної політики мені відповість, чи правильно я їх заповнив, чи ні. Протягом деякого часу на вашу електронну адресу надійде повідомлення про результат розгляду вашого звернення структурним підрозділом з питань соціального захисту. Протягом деякого часу, тобто вони не уточнюють, скільки саме пройде.